футбол, але вже без голів. Дуже багато суперечливих, м'яко кажучи, ситуацій в українському футболі. І одна з них – це те, яким буде наступний сезон. Гратиме у ньому Олімпік? Якщо гратиме, то у якому виді? Хто прийме нарешті рішення? Має право грати Олімпік? Не має право грати Олімпік? Коли збереться апеляційний комітет? Коли збереться контрольно-дисциплінарний комітет? Ну, найголовніше те, що зараз робити, тому що дискваліфіковані Ю-19 і Ю-21 Олімпіка. Якщо апеляційний комітет підтвердить, якщо він нарешті збереться і підтвердить, тоді що робити командам, які будуть мати ці команди? І чи допускати Олімпік регламенту? Чи регламент дозволяє допускати Олімпік без молодіжних команд до наступного сезону? У цьому розбирався Віталій Звєров. Давайте подивимося, що він нам зараз продемонструє. У наступному сезоні без чемпіонатів Ю-19 та Ю-21. Скажете, абсурд? Ні, просто потенційно чергове геніальне рішення Федерації футболу. Ця справа УФК «Олімпік». Навесні у лігах Ю-19 та Ю-21 не грають команди «Олімпіка». Їх дискваліфікував КДК за хід парад матчів із фіксованим результатом. Відсторонив, в тому числі, на весь наступний сезон. А за регламентом клуби «Еліти» повинні мати юнацькі команди. Фактично відсторонення молодіжок означає недопуск Олімпіка до змагань УПЛ. Подана клубом апеляція відтягує остаточне рішення. Апеляційний комітет місяцями не може зібратися. Чи не хоче? Аж тут пішли чутки. Федерація через свій орган виконком може допустити Олімпік до змагань УПЛ навіть попри дискваліфікацію молодіжок. Це грубе порушення принципів атестації і регламенту. Хто візьме на себе відповідальність? Я думаю, что это процесс будет, который на каждом этапе будет приниматься решение должным органом. КДК, апелляция должны обсудить внутри клуба между собой, как это будет выглядеть. Второе, конечно же, это решение будет исполкома. Но как будет развиваться, будем смотреть. Зі слів Андрія Павелка, зрозуміло одне – це колективна безвідповідальність. Президент ФФУ киває в бік традиційно ручного виконкому, який завжди голосує партійною рознарядкою. Президент скидає відповідальність на всіх одразу, зокрема посилається на клуби УПЛ. Тут Павелко правий. Взимку УПЛівці зібралися, щоб допомогти клубу-побратиму затягнути справу. Колективним листом вони спонукали апеляційний комітет до нового розгляду і разом із ФФУ спровокували нинішню ситуацію. Захищали Олімпік, в тому числі Динамо та Шахтар, які більше за всіх мають бути зацікавлені у сильному чемпіонаті. А от Зоря і ще кілька клубів із самого початку були в опозиції. Їх напружує потенційне надання Олімпіку особливого статусу. Это полный беспредел будет. Как тогда исполком, там, федерация, премьер-лига будет объяснять всем остальным клубам о необходимости иметь в своем составе команды Ю-19, Ю-20? Вот мне, как это мне объяснят? Вы помните, я еще, наверное, год назад говорил, когда ходили подобные слухи еще до снятия, я говорил, что так вы сейчас премию выпишете президенту клуба. На такую сумму снизить расходы? Це прекрасно. Молодіжки – це додаткові витрати. Ці півроку Олімпік непогано економив. Інші клуби можуть подивитися на це і сказати. Так а навіщо нам тримати молодіжки, якщо і так дадуть атестат і допустять до УПЛ? З іншого боку, клуби все одно не хочуть скасовувати чемпіонати Ю-19 та Ю-21. Ці команди повинні бути в клубах, тому що розвиток футболу в нашій країні повинен бути. Ю-19, Ю-21 – це наша молодіжна команда, яка дає нам підґрунтя для основної команди. Тобто 200 тисяч в місяць на питання Ю-21 і Ю-19 – це ті футболісти, які живуть на базі. Ну, звісно, ну, діло навіть не тільки в цих розходах. Допустимо, якщо руководителі, владельці клуба зайнялися цим, вони вже посчитали ці гроші, що їх потрібно тратити. Друге діло – в принципі. Ми, якби, вся життя состоїть із принципів. Або вони у нас є, або у нас їх. Или мы для всех одинаковые правила, или не одинаковые. Рішення по ключовим питанням по наступному сезону заглохли. Натомість ФФУ йде курсом рішучих реформ. Цього тижня на звітному конгресі нашу федерацію перейменували. Відтепер це не ФФУ, а УАФ – Українська асоціація футболу. Право – федерація, тобто асоціація. Чи є різниця, із якою назвою пробивати чергове дно?
Ну, справді, зараз, бачите, склалася така ситуація, що в нас дуже багато справ, які затягнулися. Затягнулася ситуація з поєдинком Іллічівець-Гірник-Спорт. Затягнулася ситуація з Олімпіком, а рішення потрібно приймати. Я згодний з генеральним директором «Зорі» про те, що в нас або є принципи, або їх нема. І це треба визначити. Хтось повинен це визначити. У нас деякі органи, які дозволили собі втручатися в ті справи, які не мали б право туди втручатися. Інші не можуть збиратися, інші не можуть вирішити. Але це питання потрібно вирішити раз і назавжди. Якомога швидше, і це буде добре.